Ще одну таку нагальну проблему хочеться обговорити, зокрема, становище з пальним. Попри держрегулювання цін на пальне, деякі АЗС продають на третину дорожче і придумують різні схеми оплати. Про це пише Forbes. За оцінками аналітиків, майже 1000 заправок або 25% усього ринку відмовились від правил держави. До прикладу, у Вінниці бензин продають лише за талонами. Щоб придбати талон, треба оплатити рахунок мінімально на 200 літрів за ціною 55,5 гривень за літр. А тим часом у Житомирі, як пише Forbes, заправляють тільки своїх, так би мовити. І щоб стати ось таким своїм, треба приїхати на АЗС і домовитися. І на сам кінець у Коломиї, на Івано-Франківщині, бензин є лише на одній із двох заправок, а на АЗС діють обмеження – 20 літрів на одну машину за ціною 56,5 гривень за літр. Власне, президент Володимир Зеленський закликав владнати ситуацію з бензином. Давай, маємо його пряму мову, давайте ви заслухаємо. Щодо бензину було минулого тижня. На початку минулого тижня ми домовилися, що на цьому тижні ми вирішимо питання щодо черг. Тиждень закінчується. Якщо ми подивимося по імпорту, ми за останні беремо 5 днів, ми возимо рівності навіть трохи більше, ніж ми. Споживаємо. Європа виявилась просто не готова. Навіть не в частині ресурсу, а в частині логістики. У нас вузьке місце – це порти. Європейські порти. У нас Луганськ, Дині, Свіноустя, Констанця, Бургас, у нас там затор. У нас зараз буде прохання, ми попросили Дмитра Івановича, коли би включитись на такому рівні вже міжнародному, і просити надати зелений коридор Україні в цих портах. Пане Василю, як ви вважаєте, чому такий ось саботаж на АЗС певний виник? І чи взагалі доречно за таких умов вводити держрегулювання? І врешті, як же можна вирішити цю проблему? Дивіться, дякую за дуже актуальне питання. Я не чув, тільки що нараду вашу, яку проводив президент України. Разом з тим, я хотів би сказати наступне, що висловлю свою думку як експерт. Якщо дивитись на міжнародні ринки, то ціна на пальне дійсно в останні роки б'є максимуми. Дуже сильно максимуми. Наприклад, ціна на бензин в Німеччині 2 євро за літр. 2 євро. По сьогоднішньому курсу це там плюс-мінус 70 гривень. Ну, це, щоб наші українці розуміли. Розуміло, що, наприклад, в Польщі, от ми сьогодні там з колегою сиділи, також спілкувалися, тобто ціна на дизель, там ми дизель обговорювали, у нього дизельна машина. В Польщі 55 гривнів, якщо на гривні переводити. В Чехії 65 гривнів, якщо, знову таки, за літр, якщо переводити. Тобто в різних країнах ціна різна. Дуже багато залежить від того, від логістичних питань, від ціни закупівлі, і так далі. Тому зрозуміло, що для нашої держави, на мою думку, як експерта, стратегічно важливо, щоб бензин чи дизель був. Тому що це, я сьогодні їздив по Києву, я бачив, що, якщо ми говоримо про бензин, я не бачив на тих заправках, я їх проїхав близько 10, що був бензин. Був газ, був дизель. Тому для нас дуже важливо, щоб паливо було. І президент, я пам'ятаю, що там неділю назад сказав, що протягом там 2 неділь питання має бути вирішене. І я думаю, що воно буде вирішене. Розуміло, що ворог завдав величезних збитків нашої держави в усіх сферах, в тому числі в нафтопереробній сфері, розбомбивши і заводи нафтопереробні, розбомбивши і нафтобази. І це величезна проблема, тому що логістика, ви ж самі розумієте, наскільки стала дорогою, довгою. І це також буде відображатися на ціні пального. Тепер щодо ціни. Дивіться, є товар. Уявіть собі, ви бізнесмен, і ви хочете десь купувати товар і продавати. Зрозуміло, що має бути надбавка. Я думаю, що там наша Мінекономіки з цим питанням володіє повністю. І бізнес не буде продавати собі збиток, тому що є ціна там закупівлі, умовно, в Польщі чи в інших країнах Європейського Союзу. Є доставка, є податки, вони мінімальні, але вони все рівно є. І далі зрозуміло, що є відповідна сума прибутку, і потім виходить ціна. Якою буде ціна, мені зараз важко сказати наша держава. Я знаю лише про те, що, знову ж таки, сьогодні спілкувався, мова йшла про дизель, до речі, то в Україні
55 гривень – це на паливну картку підприємство закуповувало дизель. Тобто, по суті, це ціна, яка є сьогодні в Польщі. Якою буде в Україні, мені важко сказати. Єдине, що я хотів би, щоб на цьому ринку були побудовані прозорі правила гри. Це раз. Я хотів би, щоб на цьому ринку дуже ефективно діяв антимонопольний комітет. Я пам'ятаю цю проблему, яку ми навіть говорилися до війни просто. Тому що монопольні змови, монопольні ціни просто і так далі. Коли там ціна на нафту зростає, я розумію, що має зростати ціна на бензин. Я пам'ятаю, до речі, в минулому році в США вона зросла там на 35%. Було таке дослідження. Бо зростала ціна на нафту. Ціна нафти минулий рік барель $70, сьогодні там, здається, $110. Але ж, коли ціна падає, то треба, щоб ціна на бензин падала, а в нас, зазвичай, інколи не було зворотнього руху. Тому от потрібно, щоб відбулася реформа антимонопольного органу в нашій державі, щоб він працював, ну, от як Національний банк на банківському ринку. Я думаю, що населення ж довіряє банкам, ну, перед цим я називав цифри, довіряють. Ті реформи, які проведені на банківському ринку там з 15-го року, ну, всі визнали, там, і міжнародні фінансові організації, і бізнес, і населення, да, вони були успішними. Тобто ми маємо так само зробити реформу. І це, до речі, не тільки питання там антимонопольного комітету, тобто, і не тільки питання там цін на бензин чи на дизель, а взагалі просто, якщо ми хочемо, от ми, уявіть собі ситуацію, закінчиться війна, ми хочемо просто швидко відбудувати державу, ми хочемо стати якнайшвидше рівноправним членом Європейського Союзу. Але, повірте, це дуже величезне випробування для нашої держави. Зрозуміло, що війна – це найбільше випробування, і ми відстоюємо свою незалежність. Ми на світлій стороні цієї війни просто, і ми переможемо. Але після війни це величезне випробування, тому що побудувати успішну європейську державу для нас це буде такий величезний вибір. Знову ж таки, я вірю, що ми це зробимо. Ми сьогодні, у нас є політична воля, у нас є успішний президент, у нас є уряд, який зможе ці всі. Ми вже багато робимо сьогодні над відбудуванням, над планом відбудови нашої економіки, держави просто і так далі. Але реформи, які ми говорили до війни, і будемо говорити після війни, під час війни просто поки що про них не говорять, але ми маємо мати судово, правоохоронно, митно, податково, не знаю, там іншу систему державну, як у Європі. І тоді лише тут буде дійсно інвестиційний рай. Тоді ми дійсно зможемо побудувати Європу в Україні. Тоді дійсно ми можемо говорити про те, що дуже багато бізнесу захоче інвестувати в Україну, захоче будувати тут свої підприємства, створювати робочі місця з європейськими заробітними платами. У нас буде менше тіньової економіки, бізнес буде сплачувати кошти до бюджету, пенсіонери будуть отримувати достойну свою пенсію. Бо я пам'ятаю, до війни я аналізував, що нам, щоб до нас догнати Польщу до війни, потрібно було 40 років. Це тими темпами, які мали до війни. Уявіть собі, це зумовиш, до речі, що Польща не розвивалася просто. А Польща, поляки в багатьох питаннях показували навіть темпи зростання до війни краще, ніж ми. Тому питання є. Є в усіх сферах просто. І саме головне, щоб, знаєте, було таке політична воля їх вирішувати. І я глибоко переконаний в тому, що війна змінила нас всіх. І громадян, і бізнес, і державну владу, і наших міжнародних партнерів, їхнє відношення до нашої держави. Пане Василю, зокрема, заговорили про відбудову. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, говорив про те, що є, власне, кілька планів відбудови. Зокрема, це по регіонах, так, коли певна західна держава опікується певним регіоном, аби відновити його, а також по секторах економіки. Як ви вважаєте, який із цих напрямків більш ефективний, чи їх можна задіювати ось паралельно? Дякую за питання. Так, я думаю, що будуть задіюватися різні варіанти, тому що витрати і втрати нашої держави є значними. Тобто, ну, знову ж таки, ми чули загальну оцінку збитків, це під 1 трильйон доларів. Це величезні суми, витрати. Лише там Ірпінь недавно заявляв, що загальна сума збитків це під 1 мільярд доларів. Тобто, ну, ми уявляємо, про які суми мова йде коштів і де їх сьогодні взяти в цих умовах, які є. Да, я розумію, що є заморожені активи Центрального банку Російської Федерації, є заморожені активи російських олігархів, але ж тут потрібно механізм відпрацювати. Це має кожна країна, дається активи, прийняти відповідне законодавство.
І це кожна країна, тобто США, Канада, ми вже чули про те, що там розробляються відповідні законопроекти. Подібні закони потрібно приймати там Німеччині, Франції, Австрії, Австралії, Японії, в багатьох інших країнах. Для того, щоб цей механізм був успішно реалізований для нашої держави. Зрозуміло, що підтримка успішних країн, відбудови нашої держави, вона є стратегічно важливою, я думаю, підтримується. Навіть, до речі, 4 травня голова Національного банку, він же був запрошений на збори Європейського центрального банку, і він, коли зустрічався там з головою Європейського центрального банку, з головами центральних банків європейських країн, то він також піднімав питання щодо того, щоб європейські центральні банки різних європейських країн також максимально вклинювалися в ті питання, які акцентує Національний банк. Питання, які ми сьогодні говоримо, всі про те, що нам потрібна фінансова підтримка, що якщо ми сьогодні підняли питання, наприклад, Україна, щоб частину коштів, яку не використали європейські країни, і не тільки європейські країни, і Канада, і США, і багато інших країн. В минулому році, пам'ятаєте, Міжнародний валютний фонд розподіляв СПЗ, спеціальні права запозичення, для боротьби з COVID-19, для боротьби з наслідками COVID-19, навіть так правильно. Тобто, то дуже багато європейських країн їх ці кошти сьогодні не використали. Це сотні мільярдів доларів. Ми тоді, під час, коли були в Вашингтоні збори IMF, просто далі продовжимо іншу роботу, тобто, щоб частину коштів, зокрема, мова йде про 10% від суми, які та чи інша країна не використала, щоб були направлені для відбудови нашої економіки. Але, знову ж таки, навіть якщо попри згоду деяких країн це зробити, там потрібно змінювати законодавство. Тобто, бо це не просто робиться. Тому зрозуміло, що щоб змінити законодавство, це потрібен час. Тому час для нас дуже-дуже важливий. Чим швидше, тим краще. І з точки зору і грошей, і зброї, і всього-всього-всього. Що необхідно для боротьби з війною. Тому робота ведеться на всіх фронтах. Я думаю, що відбудова нашої держави буде задіяна також по всіх напрямках. І головне, щоб ми цю задачу могли виконати якнайшвидше. Пане Василю, і ми...